Так, кажи. Та ні, ти собі говорити. Так, витягуємо стакани з Opel Combo 1.7 CDTI з головки. Оце воно, де форсунка закручується, ото воно зогнило. Не фокусується. Може бути видно, як просвічується. От там такий отвір маленький, то вона прогнила. Така, якщо прокладка пробиває. А от прокладка, вже дурно другу головку міняли. А така приспособа. Тут текстоліт ложимо, щоб не скапарати. Широка гайка, шпилька. Зараз як витягнемо, то покажемо. Постав на паузу зараз. Зараз поставлю на паузу. О, гайки. Чи не хватить? Не хватить. Не хватить, давай більше гайки. Зараз ще раз. Так. О, і легенько пішов стакан. Його от, аби рушити, він потім сам вилізає. Ще таку саму процедуру треба зробити на машині. Ну, це головка рідня з неї. Дурно, от і. Та ще ціла. Та ще між Та ще ціла менш більше. Так, почистити. почистити. Ця головка рідня з тієї машини. От. Дурно міняли, загнали до майстрів. Вони головка трісляна, все. Скільки? $300 дали за головку? $300 за головку. Ні, то за ремонт. За ремонт. За головку я дав 2600. 2600 гривень за головку. Плюс прокладки, плюс то все. І тільки $300 взяли за те, що ремонт. Але тепер ми витягуємо з тієї головки і з тієї, бо тут там одна прогнивша, а тут дві прогнивших. Тосол стояв. Оце ті стакани. Але тут тяжче, бо щоб не знімати розпредвали, треба розсверлювати легенько проставку, де розпредвали стоять. Вона десь має пів сантиметра товщиною. І все. І будемо з двох одного ліпити. Бо зараз війна, то магазини закриті, ні доставки, ні нічого нема. Тут тільки була ось ця прогнита. Ті вроді нормально були. А ні, бачу, ще й та в тусолі щось. Корозія. Ну, зараз глянемо і от і все, і ремонт. А взяли нас так майстрі роблять. Нащо їм витягувати стакани, як купіть другу головку, ми поміняємо. Поміняли головку, скільки року не від'їздили. Ні, навіть року воно вже щось. Воно зразу підганяло тусол. Думали, що ж таке, що ж воно помало вигоне, а потім вже як пішло. І файно зроблено, бо охолоджуються форсунки, але алюміній прогниває. Приспособу. Проста шпилька. Ну, болт. Тут заточений під конус. Так само. Вона теж вже свої відходила. Теж відходила. Одна сторона нормальна, а друга вже все. Певне, треба буде заказувати другий, бо то Де? От нема де, війна. Ну, зараз приспособа.
Отакий болт під конус тут. Тут трубка сточили. Порізали такі прорізі. І воно як розжимає, хто заходить, розжимає і витягує. Нічого складного тут нема. Тільки от коли будемо складали, то не знаємо, бо запчастів нема. Розібрали, Не але хочеться скидати його, бо прокладок теж нема. Ну як, прокладки є, але треба шукати, тепер їздити. Де. Лишній емур. Тут якраз взяли сверло. 23,5. А, 23,5, здається. 23. штанги. 23,5. От во міра. Та, 23,5. 23,5. І туди. І помаленьку вручну будемо висверлювати. Але тут все треба затуляти тепер. Та й потім пилососом витягнути і тоді шмату ту витягувати. Та то, щоб головку зняти, тут купа геморою, кондиціонер. Ну так. Що? Кондиціонер, ці Покажу, що зняли, форсунки, того. І то ж не все. форсунки, ото все. Тут зняли. Тут цілий ящик пластмас. То все. А щоб сюди добратися, то ще ремінець скидай, кондиціонер скидай, подушку скидай, теплообмінник скидай, потім колектора скидай, ті всі штуки тут, то є що відкручувати. Будемо пробували так. Тут ще що на машині висить, що не від'єднували, аж тільки повідкручували. Пластмасів ціла купа. А нічого, бо може довго то не затягнеться. Так, воно все закінчило. Так, головне, щоб війна закінчилася, а остальне все буде добре. Далі то не... Нема бажання працювати, але працюємо. В настрою нема. Будемо витягувати далі.